Не можете зробити багато дітей, купіть батьківство. Чоловік ромської національності вирішив зі спільником підзаробити на ухилянтах і почав пропонувати чоловікам стати батьками чужих дітей. Щоправда, лише на папері і за гроші. Принаймні, таку версію розказують правоохоронці. Сам підозрюваний запевняє, що не винен. До суду його привезли у супроводі конвою. Побачитися із чоловіком приїхала і дружина. Подружжя ромської національності уже кілька місяців спілкується під пильним оком конвоїрів. Жінка плаче, вдома діти, чоловік у СІЗО. Правоохоронці кажуть, що він разом зі спільником розробив схему, як робити охочих чоловіків багатодітними татусями. Мовляв, шукали для клієнтів жінок із малечею. Підшуковував жінок, які погоджувалися вписувати, змінювати в свідоцтво про народження дітей факти щодо батьківства. Займалися підшуковуванням чоловіків призовного віку, яких за грошову нагороду вписували як батьків, оформляли факт батьківства цих неповнолітніх дітей, новонароджених дітей. Нібито таким чином переправили за кордон трьох військовозобов'язаних чоловіків. Слідчі переконані, що, так би мовити, продавали батьківство ради вигоди. Задокументовано факти перетину, сприяння у організації перетину трьом особам призовного віку. Це все робилося виключно з корисливих мотивів. Яку суму ви оцінювали таку послугу? Різні були суми. Крайній факт, який був задокументований, це понад $1000. Прокурор каже, що спільник зараз у розшуку, а обвинувачений запевняє суддю, що він тут ні при чому. Я стояв за 30 метрів з машини, мені там Захисник теж просить випустити Миколу із СІЗО під цілодобовий домашній арешт. Зауважує, що у нього вдома четверо дітей. Досудове слідство на даному етапі закінчено. Свідки допитані, таким чином впливати на свідків, які вже допитані і дали покази на досудовому слідстві, підстав немає. Мій підзахисник має постійне місце проживання, він проживає неподалік Луцька, проживає в сім'ї з фактичною дружиною, де виховується четверо дітей, а відтак запобіжний захід у виді домашнього арешту цілодобового абсолютно забезпечить дотримання прав і обов'язків мого клієнта. Сам підсудний каже, що у слідчому ізоляторі він уже 3 місяці. Раніше Микола вже мав конфлікт із законом. Суддя вирішив, що наступні 2 місяці чоловік теж буде під вартою. Олена Лещук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.